Доброго дня, шановні старшокласники, ми продовжуємо з вами вивчення коливань і тема нашого сьогоднішнього заняття рівняння гармонічних коливань. Для початку давайте згадаємо трошки математику. Нам потрібно вміти брати похідну від складної функції. Я вам нагадаю, як це робиться. Якщо у вас є функція U, яка в свою чергу залежить від функції В. Яка в свою чергу залежить від часу. Як вам взяти похідну від функції У по часу? Математика нам в цьому підказує, що така похідна визначається наступним чином. Вам треба взяти похідну від функції У по функції В, і потім домножити на похідну від функції В по часу. Часу. Ще раз, похідна від складної функції це добуток похідної від У по В на похідну від В по Т. Ми цим сьогодні будемо користуватися. Рівняння гармонічних коливань. Ми пам'ятаємо, що воно записується в вигляді зміщення фізичної величини дорівнює амплітуді, помножене на косинус від фази, де під повною фазою мається на увазі. Добуток циклічної частини на час плюс початкова фаза. Нам необхідно визначити першу та другу похідну за часом. Перша похідна dx до Т. дорівнює. Ми бачимо тут складну функцію. Х це наше У. Косинус це наш В. Косинус залежить, в свою чергу, від фази. Так от, амплітуда. Як константа вона виноситься за знак похідної, вона ні на що не впливає. Спочатку беремо похідну від косинуса по всій фазі. Похідна від косинуса це мінус синус. Мінус синус від всієї фази омега нульове Т плюс фі нульове. І це потрібно помножити на похідну від фази по часу. Похідна від константи початкова фаза дасть вам 0, а похідна від омега Т по часу дасть вам лише омега. Тут необхідно ще було одні дужки поставити, помножити на омега нульове. Що ми з вами отримаємо, перепишемо в більш красивому вигляді, це буде мінус А омега 0 помножити на синус від фази омега 0 фі нульове. Візьмемо тепер другу похідну. d2x по dT в квадраті. Це в нас буде точно така сама логіка, як і в попередньому. Спочатку беремо одну секундочку. Мінус А омега нульове як константа. У нас винеслося, опс, це літера а, У нас винеслося за знак похідної. Нам треба взяти похідну від синуса по часу. Похідна від синуса це косинус, косинус омега нульове Т плюс Фі 0, який треба помножити на похідну від фази по часу. Похідна від фази по часу дасть нам лише омега нульове, щоб не домножувати тут я над омега нульове ставлю, перепрошую, ставлю квадрат. Вийшла друга похідна мінус А омега 0 косинус від фази. Перевіряємо. Це рівняння наших коливань. Перша похідна красиво записана і друга похідна красиво записана. Я перепрошую. А тепер, будь ласка, послідкуйте за другою похідною. Що ми бачимо? А помножити на косинус омега 0Т плюс Фі0. Що це таке? Це не що інше як наш х. Тобто, що ми отримали? d2x по dt в квадраті дорівнює мінус омега 02x. Якщо ми все перенесемо в одну сторону, і один маленький нюанс: похідні легше писати наступним чином. Dx по dt. Це те саме, що ікс з крапочкою зверху. Але на дості інколи не дуже зручно писати крапочку, то викладачі пишуть ікс штрих. Це те саме. Оце все є одне і те саме, це тотожнє. То друга похідна як буде писатися? Це буде ікс з двома крапочками. Ікс з двома крапочками. Друга похідна від іксу, Плюс омега 0 квадрат ікс дорівнює 0. Ви отримали вираз. Який називається диференціальним рівнянням. Диференційне рівняння це те рівняння, яке містить похідні. Не лякайтеся цього слова, математики, можливо, вам більш, в більших подробицях про це пояснять. Ви отримали диференційне рівняння, яке описує гармонічні коливання. Друга похідна по х плюс омега 0 дорівнює 0. Чому воно так важливо? Якщо у вас якась фізична величина здійснює коливальний рух. І вам відомо закон, за яким цей рух здійснюється. Як вам перевірити, чи це є гармонічним коливанням чи ні? Ви берете Х, берете оцей ваш закон, за яким здійснюється коливання. Підставляєте його в це рівняння, тобто берете першу, потім другу похідну, підставили в рівняння, якщо рівняння дорівнює нулю, якщо рівняння зійшлося, то це означає, що цей процес є гармонічним. Тому диференційне рівняння гармонічних коливань. Так важливо для фізиків. Введемо поняття квазіпружня сила. Коли ми брали другу похідну по іксу, а давайте згадаємо, що таке похідна від координати. Перша похідна це є швидкість від переміщення. Вибачте, перша похідна від переміщення це є швидкість, а друга похідна від переміщення це є прискорення. Так от, коли ви взяли похідну від швидкості, а це ж є друга похідна від переміщення. Ви отримали прискорення в такому вигляді. Ми це робили. Врахувавши, що А помножити на косинус це є у вас х. Знову ж таки, можна записати: прискорення дорівнює мінус омега нульова квадрат х. Підставимо його в другий закон Ньютона. Візьмемо це А, підставимо його сюди. Що ми тоді отримаємо? З однієї сторони f дорівнює мінус, мінус m омега 0 квадрат x. Якщо ми позначимо ось це ж добуток через k, що ми отримаємо? f дорівнює мінус kx. Воно вам нічого не нагадує. Коли ви зустрічалися з цим? Абсолютно правильно, це закон гука. Це форма запису закона гука. І коли математики прийшли до такого висновку, вони математики. Вони сказали, це схоже на закон Гука? Схоже. Так от, ось ця сила, під якою здійснюється коливання, давайте ми її назвемо квазіпружньою. Чому квазі? Бо це не обов'язково буде пружньою силою. Більше того, лише в пружинному маєтнику ця сила дійсно пружня. В усіх інших коливальних системах там і близько тої сили пружності немає. Але за формою запису вона схожа на пружню силу. І не вдаючись в природу цієї сили, її просто взяли і назвали квазіпружня. Тобто це є сила, під дією якою здійснюється гармонічні коливання. Які властивості цієї сили? Якщо, сила, якщо зміщення 0, 0, то сила 0. Що це означає? Що центр коливань є положенням рівноваги. Сила прямо пропорційна до зміщення матеріальної точки. Прямо пропорційна. І напрямок сили, як і напрямок прискорення, завжди протилежний, внаслідок ось цього от знаку мінус, завжди протилежний до напрямку зміщення. Тобто, якщо у вас коливальна система здійснює якийсь коливальний рух, зміщення в одну сторону, сила, яка повертає тіло до положення рівноваги, направлена в протилежному напрямку. На цьому наше заняття закінчилося. Дякую за увагу! А на вас чекають творчі завдання.